В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балеєва. Доброго дня. Далі коротко про таке. В Миколаєві вшанували пам'ять загиблих поблизу Зеленопілля. Волонтери відзначили 4-ту річницю з дня заснування волонтерського посту. У Миколаєві вшанували пам'ять військових та прикордонників, які загинули поблизу Зеленопілля 11 липня 2014 року, коли позиції української армії обстріляли з градів з території Росії. На території 79-ї Миколаївської окремої десантно-штурмової бригади відбувся мітинг реквієм. Духи правильні скончавшися, душа ратує смерті, вічна пам'ять. Тетяна Гончаренко приїхала з Арбузинки, аби вшанувати пам'ять онука Олексія Волкова. Хлопець загинув у перші хвилини ворожої атаки. Він був солдатом, служив по контракту. Тільки рік, як пішов служити, і після цього року зразу він в Зеленопіллі загинув. Він дуже в нас такий класний був хлопчик, байкером, такий, не було в нього поганих звичок, взагалі він у нас золота дитина була. Жахливо, тому що ми його шукали по ДНК, він згорів зразу під машиною з 4 хлопцями, по-моєму. Військові 79-ї бригади Роман Макаров та Олександр Кондратюк згадують події того дня. Дуже точний вогонь. Пацани, напевно, готувалися заздалегідь. Там сховатися було ніде, практично від градів неможливо. Просто комусь пощастило, комусь ні. Це було перший раз. Ми не могли не відповісти нічого. Нам залишалося тільки витягати поранених, убитих, евакуювати техніку. А відповісти ми не могли. Були снаряди фосфорні. Після градів не так вигорає земля, як після фосфору. О 4-й ранку 11 липня 2014 року росіяни зі своєї території з реактивної артилерії обстріляли українські позиції. З числа військових 79-ї бригади 9 десантників загинули, 52 отримали поранення. Загалом під Зеленопіллям того дня загинуло 36 військових та прикордонників. Сьогодні хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини UA Миколаїв. З нагоди 4-ї річниці від дня заснування посту для військовослужбовців, що на Миколаївському автовокзалі, відбулася зустріч його засновників та волонтерів. До заходу долучились 30 учасників. Бійці, які в нас зупиняються, вони дивуються, коли дізнаються, що це абсолютно волонтерський проєкт. Їм здається, що це люди ходять туди на роботу, а ми пишаємося тим, що 4 роки люди в свій вільний час приходять, приносять пригощання і гостинно приймають бійців, які знаходяться в дорозі. Ми намагаємося їм допомогти і тим самим ми виказуємо вдячність за те, що в нашому місті мир, за те, що вони захищають наше місто, за те, що ми можемо спокійно спати. Зараз з нами тільки волонтери автовокзалу Миколаївського посту. Ні, тут також є інші волонтери. Що я можу сказати з приводу діяльності нашого посту? У нас мета така, він буде працювати рівно стільки, скільки триває війна. На другий день після завершення війни ми збираємось з усіма нашими волонтерами і вирішуємо все це наше багатство, ці всі наші там подарунки, речі, які там залишили нам військові шеврони, якому музею ми все це передамо. І з чувством виповненого долга закриємо цю кімнату. А допоки ми не впевнені, що відбувається, кімната буде працювати. Нагадаємо, 10 липня 2015 року місцеві волонтери заснували автовокзал «Миколаївський пост». До нього можуть звернутися військовослужбовці під час подорожей. Волонтери допомагають із купівлею квитків, надають інформаційну довідку, зберігають речі та годують. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск вмикайте о 16:30. До зустрічі!